Розпочалася 373-та доба російського повномасштабного вторгнення. Про успіхи наших і ситуацію в Україні слухаємо лише з достовірних джерел Генштабу ЗСУ. На Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках минулої доби наші воїни відбили понад 85 атак противника. Ворог і надалі порушує норми міжнародного гуманітарного права. Так, окупанти завдали 31 авіаційний та 3 ракетних удари, зокрема по цивільній інфраструктурі у Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. Окупанти атакували Херсонщину. Через ворожі удари є загиблий та поранені мирні жителі. Поблизу села Томарине росіяни обстріляли тракториста. Він, на жаль, загинув. Також ворог знову атакував село Козацьке. Поранені двоє людей. Минулої доби ворог з артилерії та мінометів обстрілював Харківщину. Внаслідок ракетного удару по Куп'янську зруйнована адміністративна будівля та заклад охорони здоров'я. Пошкоджене також сільськогосподарське підприємство і зерносховище. У селі Подоли Куп'янського району ворог обстрілював приватні домоволодіння. На жаль, загинула пенсіонерка. Складна ситуація на Донеччині. Вночі та вранці російські окупанти продовжували бити по всій лінії фронту. Під ворожим вогнем опинилися цивільні. Про загиблих чи поранених інформації нині немає. Кожен, абсолютно кожен російський вбивця понесе відповідальність за все це. А я нагадаю, що 151 370 російських військових вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні Сили України докинули до пекла 765 бійців Путіна. Металобрухтом стали 8 танків, 15 бойових броньованих машин і ще багато іншої техніки окупантів. Маю для вас ще одну позитивну новину. Вчора пізно ввечері у російському місті Коломна Московської області прогримів вибух. Це трохи більше, ніж за 100 кілометрів від російської столиці. Ворожі ЗМІ стверджують, що це міг бути безпілотник, але місця, де саме він вибухнув, поки не знайшли.